Він народився у листопаді 1888 року. За часи існування Радянського Союзу тодішні ідеологи, пропагандисти та історики фактично створили з нього образ недолугого, малограмотного і навіть кумедного селянина, який, прикриваючись революційною риторикою, фактично займався бандитизмом. Лише у часи існування новітньої України розпочали кардинальний перегляд місця та ролі цієї особистості в історії. Сьогоднішній герой програми – наш видатний і легендарний земляк Нестор Іванович Махно. Радянська історична наука характеризувала махновський рух як кулацьке контрреволюційне анархічне движення, за яким стояли 2000 ограничених людей – мародерів, убійць, боровшихся проти пролетарського государства. За часів СРСР публічно згадувати про Нестора Махна заборонялося, а досліджувати і вивчати махновський рух і поготів. Это же было мелкобуржуазное контрреволюционное течение в нашей революции и гражданской войне. Товарищ Сталин говорил, что краеугольным камнем социализма является масса, а краеугольным камнем анархизма является личность. Вот личность нам была совершенно не нужна. Более того, вот уже во время перестройки в 89 году мои друзья и я, друзья-анархисты, организовали всесоюзную конференцию «Человек, свобода, революция», посвященную столетию со дня рождения Нестора Ивановича Махно. Это съехалось со всего Советского Союза около 100 человек, в том числе научные работники, в том числе 90-летний Евгений Орлов, один из настоящих махновцев, кстати, комсомолец махновской армии, там была достаточная анархия, демократия. И вот конференция, хоть она была официально заявлена, должна была проходить на базе кафедры философии ЗИИ, вдруг была запрещена, точнее, все двери вокруг были закрыты, закрыто помещение должны были жить люди, которые приехали со всего Советского Союза. И первый день конференция проходила в однокомнатной квартире на Байбурке подпольно. 60 человек, я помню, тогда в тот день собрались 60, набились в эту однокомнатную квартиру. Второй день мы половину провели на Хортице, а во второй половине я завел конференцию в Театр юного зрителя на малую сцену. Ну и уже через 2 дня я был уволен из театра за это действие. Но конференция прошла. Было очень интересно, было очень много интересных докладов. Особенно мне понравился доклад, до сих пор помню, «Махновщина и духовное язычество», «Махновщина и современное рабочее движение». Вообще, тогда она была организована не зря, потому что она, это уже на выхлопе перестройки, хотелось понять, куда нам идти, куда мы движемся. Партия еще жила, Советский Союз жил, но перспективы нормального движения дальнейшего общества, они были достаточно туманны. Но в какой-то мере они туманными остаются и сегодня. Вниз роль Нестора Івановича и революційної повстанської армії України в роки незалежності зовсім не переглянута. За великим рахунком, негативне ставлення до цього історичного явища залишається як в офіційній українській науці сьогоднішній, яка напряму виростає із історичної науки радянської, так і загалом в українському суспільстві. Справа в тому, що не тільки більшовики дуже негативно ставилися до Нестора Івановича Махно і використовували тактику заниження образу цієї людини, і взагалі того руху історичного, яку він очолював. Те ж саме робили і інші його вороги. Наприклад, українські соціалісти з Української Народної Республіки, тим паче українські інтегральні націоналісти, для яких анархіст Махно був антитезою їх діяльності, коли держава українська була понад усе. І тому, якщо ви відкриєте сьогоднішні, наприклад, підручники шкільні історичні, то ви дуже мало там прочитаєте і про повстанців-махновців, і про фігуру батька Махна. Принаймні, абсолютно незрівнянне те, що він зробив ті роки, обсяги його діяльності, і те, що відводиться в підручниках студентських, шкільних. Махновщина й дотепер, напевне, є наймасштабнішою білою плямою на історичній мапі України періоду революції та громадянської війни.
залишається сповненою загадковості і протиріч, і фігура самого Нестора Махна, який, безумовно, був легендарною та унікальною особистістю ХХ століття світового рівня. Махновщина, махновський рух як соціальний експеримент, спроба побудови анархічного ладу на певній території, успішним то був тільки у нас. Дуже сильні анархістські позиції були в Китаї, дуже сильні анархістські позиції були в Мексиці, в Іспанії і на Україні. Але так далеко, щоб утворилася країна анархістів, армія анархістів, значить, і республіка анархістів, хоча і це дещо дивно звучить, до такого розвитку анархістський рух ХХ століття дійшов тільки на Україні. А Нестор Махно, його особистість, це каталізатор цього процесу. Це справді була людина непересічних талантів. Можливо, головна причина поразки його політичної і військової – це те, що він народився в таких умовах, коли він не зміг, як то кажуть, і стати належною освітою. Фактично, він був справді народним самородком, він починав все з нуля. Він абсолютно не розумівся в військовій тактиці, стратегії, але за 2 роки вибився в один з найкращих полководців, принаймні Європи, можна сказати. От, він дуже слабо розбирався в політиці, в політичних інтригах, але показав себе непоганим політиком. От, він справді був безстрашною людиною. Він за 3 роки отримав 12 поранень в боях, розумієте? Його є за що поважати. Хоча були, звичайно, і великі недоліки. Були і великі недоліки, і неосвіченість його, я думаю, буде з цих недоліків самим головним. От. Він починав фактично один, на свій страх і ризик, а вже через 2 роки десятки тисяч людей йшли за ним в бій. От. Він був справді батьком, розумієте, який не відділяв політичну практику від політичної риторики. Коли він виходив на селянський з'їзд і казав, що шановні селяни-делегати, я за вас завтра помру, то люди знають, да, що, можливо, він виголошує промову на підпитку, але завтра він піде в бій і його справді можуть убити, і він помре за землю і волю. І це робило, певно, підносило його, як то кажуть, на певний п'єдестал, незрівнянний, нездійснений для інших лідерів. Нестор Махно став відомим ще за життя. Його популярність зумовлювалася кількома чинниками. Він очолював селянську армію, будучи селянином за походженням. А його військо більш-менш чесно і справедливо ставилося саме до села. Махно був політиком, чия програма максимально враховувала життєві інтереси селянства, отже більшості тодішнього населення України. Одночасно він був і талановитим полководцем. Понад десяток поранень, одержаних ним у боях, свідчили про його хоробрість і здатність жертвувати собою заради своїх товаришів та принципів. Харизма Махна зробила його справжнім батьком для десятків тисяч повстанців і селян, у тому числі набагато старших за нього. Батько Махно був ще 30-річний, зовсім не старий чоловік. От. Дуже хворий. Людина фактично... Йому ж в лікарні тюремні видалили одну легень, він був фактично інвалід. І оцей інвалід тут творив такі речі протягом 3 років, що потім 100 років про нього не можуть забути. Він увійшов в народні перекази, легенди. От. Навіть прес радянської пропаганди не зміг вичавити, принаймні в нашому регіоні, в народі досить, як то кажуть, ну, нешанобливе, а поважне ставлення до цієї особи. А це дуже про що багато говорить. Фінал Махновського руху був трагічним. Він не досяг своєї мети, ані політичної, ані соціально-економічної, зазнавши значних людських втрат. Еміграція Нестора Махна за кордони при кінці серпня 1921 року означала остаточну політичну і військову поразку цього селянського руху. Хоча окремі махновські територіальні загони діяли щонайменше до 1924-го. Відомі спроби колишніх махновців відновити повстанську антикомуністичну боротьбу наприкінці 20-х років під час так званого розкуркулення селян і колективізації. Однак ці спроби були придушені репресивними державними органами тоталітарного більшовицького режиму. Махновщина – це ж було перш за все реакція спротиву проти безземелля,
проти приниження людини, проти дикої централізації влади. І те, що Махно не сприйняв там українську революцію п'ятирічну, це не тому, що вона була йому чужа як людині, як українцю, тому що в нього стояли геть інші завдання. Його завдання було земля народу, самоврядування і достоїнство людини. Що таке Махновське військо? Що таке Махновщина? Це самоорганізація мас. Селянство, і не лише селянство, самоорганізувалося і абсолютно зненацька для всіх постала боєздатна армія, яка витворила свою власну тактику, власну стратегію, висунула своє власне, як то кажуть, політичне бачення загального України. Це було для всіх несподіванка. Абсолютно для всіх несподіванка. Якщо комусь би в 1915 чи навіть 16 році сказали, що три губернії південноукраїнські стануть країною анархізму, і армія 50 тисяч під чорними прапорами, значить, на озброєнні якої будуть бронепотяги, значить, броньовики, польова радіостанція, катери по Дніпру і по Азовському морю, і навіть літак, всі б скажуть, що це бачення божевільного, розумієте? Тобто перший урок – це те, що планування історії наперед – це дуже, як то кажуть, штука, дуже штука іронічна. Так само ніхто, от, приклади в українській історії от такої самоорганізації, вони були і до Махна, і після. І Запорозька Січ, це за великим рахунком була ця ідея самоорганізації. І сучасний Майдан так само. От, фактично, це була не керована політиками опозиційними, яких тоді ще називали маса. І це справді риса ментальності української національності, і це справді дуже цікавий урок. А загалом лозунг Махна, фактично, люди, якщо звести все утрувати, це земля і воля. Це війна селян за волю, і війна селян за землю. Ну, з землею зараз у нас не все зрозуміло, а от питання свободи людської дуже гостро піднімається постійно в нашому суспільстві, не дивлячись на все. Не дивлячись на тоталітаризм, не дивлячись на сучасне навіть засилля олігархізму цього псевдокапіталістичного, воно завжди актуальне. І тому Махно, розумієте, він переріс не то, що регіональну історію, він один з найбільш відомих українців у світі. Тому що там, де в світі збираються три анархіста, будь-то Південна Африка, де зараз сплеск анархістського руху, от, чи Північна Америка, то там рано чи пізно згадується ім'я Нестора Махна. Тому що наскільки далі в практику просунути анархістську теорію не зміг ніхто, незважаючи на те, що він не мав належної освіти, от, і належного виховання. Сьогодні, коли наша українська революція перша, і вже і друга, і третя, все одно весь час продукує одне і те ж, тобто владу великого капіталу і олігархії, то Махновщина, як писав Аршинов, Махновщина постоянна і безконечна. От вона по-прежньому Махновщина постоянна і безконечна в нашій дійсності. І доки ми не створимо в нашому суспільстві нормальну конкуренцію, доки ми не почнемо розвивати по-нормальному середній і малий бізнес, доки земля, права і влада не будуть належати тут, на містах, людям, і вони навчаться цим управляти. Біда ще в тому, що і люди то не дуже у нас хочуть бути вільними. Наше суспільство, воно хворіло безпомічністю ще в радянські часи. Тобто партія сказала, там комсомол ответив, люди всі пішли, построїлись і пішли в ряд. А сьогодні будувати державу нам треба самим і самим відповідати за все. І Махновщина, таке анархістське самоврядування, це не бардак якийсь, це відповідальність. Самовідповідальність за своє життя, за свою родину, за ту громаду, в якій ти живеш. І оце найбільш важливі базові принципи. І поменше віддавати наверх, як було написано на махновських знаменах, партії рождають паразити, да здравствует анархія.
У Запоріжжі є ще чимало знакових місць, важливих дат та видатних особистостей, про які мусимо знати заради майбутнього. Зустрінемось рівно за 2 тижні у цій же порі на телеканалі Z. Хай все буде добре у кожного з вас. Хай щастить. Тримайтеся.